Цю дівчинку добре знають вінничани. Відома вона і за кордоном. Маючи синдром Дауна, Марійка Гнатик – танцівниця, модель та переможниця міжнародного конкурсу краси. Але за цим усім стоїть велика праця мами. Ваша дитина – це зручник ваш. Якщо ви будете сильною, то дитина буде сильною. Я не бачила жодної успішної дитини, у якої мама перебуває в депресії. Попри це, вона дівчинка із великим талантом і хоче підкреслити свою особливість лише перемогами. Вона є взірцем для таких самих діток та натхненням для їхніх мам. Смачно. А дівчинка із няшними заколками – семирічна Нія. Бути мамою особливої дитини, воно має якось виділятися. Звичайно, це дуже важко, насамперед. Це дуже важко, це психологічно важко, це морально важко, це фізично важко. Але я вам хочу сказати, що в будь-якому випадку мамою бути дуже класно. Мама Наталя – одна із 10 учасниць проєкту «Нескорені», який для них влаштували у Вінниці. На протязі 3 неділь, коли проходив проєкт «Нескорені», і він ще не закінчений, ми працювали психологічно, ми проводили психологічні тренінги для мам, ми відпочивали разом з мамами, ми відвідували ресторани, дегустували грузинське вино, відпочивали в спа-салонах. А все для того, щоб рідненькі не вигорали емоційно та хоч іноді приділяли час собі. Це ковток свіжого повітря, як 25-й кадр, тому що в нас якась проблема, невдача. А такий проект, наприклад, це як от і сонячне світло. Крім того, що ці вінничанки – супермами для супердіток, вони ведуть активну соціальну, благодійну та просвітницьку діяльність. До неї Оксана Мельник своїх донечок залучає з підгузків. Мотивую, так. Вона сказала, що я не буду народжувати дітей, бо я кажу, а чого? Каже, в тебе ж в дитдомі повно, я візьму і буду любити. Я кажу, Марі, ну, треба знайти такого чоловіка, вона каже, я знайду. Організатори назвали цю десятку «Десантом нескорених». Для них танцювали, малювали піском, читали вірші та співали їхні особливі артисти. Спасибо за руки твої, за те, що заботою нас окружила. Ірина Корж, Сергій Кошарський, новини, телеканал «Віта».